Лікар. Перший після Бога. Він робить те, до чого у Бога просто не доходять руки. Черговій бригаді не можна бажати спокійної ночі. Якщо побажаєш, ніч дійсно буде неспокійною. Я взагалі не розумію, як лікарі живуть. Таке враження, що вони тут днюють і ночують. Так і є. Працюють тут одні фанати, які живуть тільки своєю роботою. А як же сім'я, діти? Як інші життєві інтереси? Все є. Але на першому місці, звичайно, робота. Буває так, що приходиш в пологовий будинок зранку, як звично, а виходиш з нього аж через 2-3 доби, якщо трапляється якась важка клінічна ситуація. Складається враження, що ти присутній при священному таїнстві, особливому дійстві, при якому простій людині і бути не можна. Ніби ти на мить торкнувся диму, осягнув космос, вічність, побачив суть життя. Часом здається, ніби до твоїх рук прив'язані якісь невидимі ниточки, і хтось дуже вмілий, дуже люблячий, десь зверху допомагає і скеровує всі наші рухи, наші дії. І ось знову у звичайних умовах буденній ситуації працюють лікарі. Люблю, коли в жінки в пологах розпущені коси, але до кесарських це не відноситься. Анестезіолог задумливо постукує пальцем по інфузомату з розчином, вдивляється в пацієнтку, відслідковує її стан. Акушери оперують. Говорить про щось легке, ненапружливе. А я вчора дивилась дуже цікавий фільм. Клац-клац, це працюють керцанги. Шипить і ледь повіяло паленим. Це розрізають тканини коагулятором. Хлюпає і зітхає апарат, який збирає кров. В операційній немає напруженої тиші. Лікарі працюють дуже зосереджено, але не мовчать. Їх спокійна розмова про щось інше явно відволікає і заспокоює пацієнтку. А ось руки. Руки працюють чітко, виважено, без жодного зайвого руху, без краплі метушні, видаючи професіоналізм та вміння. Ось ніби щось відбувається, якась активізація. Оживає і наближається черговий педіатр. За якимись ознаками всі розуміють, що дитину ось ось дістануть. Васюня, подивись, твоя донечка, привітайся! Щасливий батько дивиться на свого малюка, такого рідного, такого бажаного, трішки смішного, але невимовно красивого. Торкається дитини, а потім з любов'ю та ніжністю дивиться на дружину. Вечір. У приймальному відділенні тепер порожньо. Юний лікар неспішно веде бесіду із досвідченою акушеркою. Як тихо. На те, що... На чергуванні такого не кажуть, погана прикмета. Лікарі і пацієнти часто схожі. Енергійні пацієнти обирають енергійних лікарів, флегматичні – спокійних. Те, що для жінки в буденному житті неважливе, для вагітної може стати цілою проблемою. Ох, скажіть, будь ласка, я хоч сьогодні народжу. Беременними від нас ще ніхто не уходив. Пожалуйста, садітесь. Динамічно мерехтливий, неначе пульсуюча артеріальна кров маячок несе карету швидкої допомоги по вузьких вулицях міста в напрямку приймального відділення пологового будинку. В наступної роділі, яку привезла швидка допомога, щось не так. Повне відкриття, але дитина не опускається. І апарат, який слідкує за станом плода, показує, що у дитини сповільнюється биття серця. А це означає, що народити дитину треба якомога швидше. Лікарі вирішили питання про кесарів розтин. Саме в таких ситуаціях на свої очі переконуєшся, що навіть повністю благополучна вагітність і нормальні пологи раптом несподівано і швидко перетворюються на патологічні, які вимагають миттєвих рішень і стрімких швидких дій. Черговий лікар дуже зосереджений, дає рішучу команду. Подаємо повне. Це значить, що вони везуть роділлю в операційну і що в неї повне відкриття. Лікарі зараз мовчазні, лікарі серйозні, зовсім не такі, як зранку. Бо екстрений кесарів розтин – це не планова ранкова операція.
Поміж операціями кесарю ростом та пологами хтось встигає поїсти, хтось не встигає. В ординаторську заходить юний лікар. Він лягає на диван, а краще сказати, падає, без подушки, не роздягаючись, і відразу засинає. У пологому будинку вже давно бадьорий активний ранок. Акушерка свіжа, підтягнута, ніби спала годин за 12, хоч насправді ледь 2 години. Вона вмовляє молоду роділлю ходити, а не лежати, спробувати використати м'яч. Зведення за добу? Сьогодні відбулося 17 пологів. Одне з них кесарів ростом. Чергування пройшло добре. Знову зайнято 4 пологові зали. Значить, у 4 мам почався дивний, захопливий і чарівний шлях маленької людини у велике життя. Природа так влаштована, що малюк приходить до нас, незважаючи ні на що. Ні на календар, ні на погоду, ні на час доби чи настрій. Він може з'явитися і в досвіта, і в саму темну годину. І під бій годинника в новорічну ніч і на травневі свята. Холодну заметіль, страшенну зливу чи в тропічну спеку. Так і чергування бувають різні. Від спокійних і тихих, і до шалених, насичених і напружених. До речі, сьогодні день донора, не забудьте, будь ласка. Даруючи свою кров, людина завжди сподівається на порятунок чиєгось життя. І лікарі та акушерки також не проходять повз цієї важливої і великої місії. А потім їдеш додому і намагаєшся просто не заснути в транспорті, щоб не пропустити свою зупинку. Дома, облишивши всі справи, лягаєш спати і не можеш прокинутись до самого пізнього вечора. А прокинувшись, ще деякий час намагаєшся зрозуміти, де ти – дома чи на роботі. Бо свідомість і уява так щільно переплелися, так стали схожі одна на одну, що важко перестати бути медиком навіть вдома. А зранку знову збираєшся на роботу. Перший після Бога. Так називають командирів підводних човнів. Адже вони повністю відповідальні за свій екіпаж, за людське життя. Але є такі люди, від рішення яких людська доля залежить не менше, ніж життя екіпажу від їх капітану. Починаючи чергування, медики розуміють, що всі пологи, які будуть, всі пацієнтки, які звернуться до них за допомогою, це відповідальність, особиста відповідальність лікаря. Коли приходиш до пологового будинку і дивишся зі сторони, то здається, що тут постійне свято. Народжуються діти, скрізь квіти, повітряні кульки, спалахи фотоапаратів та вітальні слова, посмішки лікарів та акушерок, радість батьківства. Але екстрені, складні, небезпечні випадки показують, навіщо потрібні лікарі, і як щоденно вони ведуть боротьбу за кожне життя. Яким безцінним є той подарунок у смішному конверті, з якого виглядають рожеві щічки, нахмурені брівки та чупринка у милій шапочці гнома. Це і є щастя.